Місто Дніпро зупинилось у заторах. Тут на 2 місяці перекрили головний міст обласного центру. Саме той, за який побились об заклад міський голова Борис Філатов та президент Володимир Зеленський. Відкрити оновлений міст мають рівно за 2 місяці, тож робота вже кипить. Неділю можна потерпіти, 2 місяці, я не знаю, як. Перший ранок без головного мосту у Дніпрі почався із тривалих тягнучок та заторів на дорогах. Усі під'їзди до сусідньої переправи Амурського мосту зупинилися. Дехто з водіїв не приховує обурення, а хтось ставиться до ситуації із розумінням. Це кошмар. Я їхав сюди нормально, з тієї сторони, це було в половині 8-го. Але вже до Воронцовського пляжу пробка була зі сторони правди. Це добре, що дорогу роблять. Ну а так, у кого старі машини, там і не везе. Реконструкцію мосту розпочали ще 2016 року. За цей час змінювались підрядники, загальна вартість ремонту зросла майже втричі. Зі 180 мільйонів гривень до 460. А міст і досі зроблений лише наполовину. Поремонтували опори, що стоять у воді, наземні роботи навіть не починали. А завершити усе тепер мають до 14 вересня. Тож роботи у розпалі. Мы должны успеть целый комплекс работ, очень сложный технологический. То есть 3-4 слоя защиты бетона для того, чтобы оно служило долго. Им нужно будет проложить троллейбусную линию, но для того, чтобы повесить троллейбусную линию, им нужно определенное время. Поэтому для того, чтобы ускорить эти работы, був перекрит мост. Кінцевий термін усіх ремонтних робіт – 14 вересня. Якщо чомусь не встигнуть, то міський голова Дніпра Борис Філатов піде у відставку. Так він заявив президенту Володимиру Зеленському напередодні. 14 вересня? Так. Не відкриваєте? Можете самі піти відставку. Домовились. Чесно? Домовились, чесно. Все домовились. Перебійте, Паша. Чи встигнуть усе зробити за 2 місяці, невідомо. Адже за попереднім проектом на капітальний ремонт цього мосту треба аж ніяк не 2 місяці, а 2 роки. Новини «Правда тут».